Так, і до нашої студії вже завітала Катерина Павліщева, координаторка сімейних та дитячих програм Миколаївського товариства єврейської культури. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Вітаю в нашій ранковій студії. І сьогодні у нас такі дві учениці будуть разом із нами вчити або, можливо, для себе нагадувати слова з євриту. Доброго ранку вам. Представтесь, будь Доброго ласка. Доброго ранку. Я Журавльова Маріна. Ісакова Вікторія. Так, сьогодні ви будете разом із нами в ефірі і показувати те, що ці слова реально вивчити, тому що, мені здається, деяких лякає саме це написання, тому що воно страшне. Але нічого, у нас є транскрипція, знаємо, як його прочитати, щоб було правильно. Отже, у нас сьогодні тема оселя, так, саме дім. Перше слово яке у нас? Перше слово. З першої, так, що прочитаєш діра, якось не дуже зрозуміло, що воно може бути. Діра – це у нас квартира, переводиться, да. Делет переводиться як дверь. Шульхан – стол, байт – дом. І рейтім, дівчатки, що у нас? Мебель. Мебель. Вот. Теж без чого не може бути жодна оселя, так, меблі, мебелі, тому що да. Дійсно це важливо, окрім того, що купив або побудував дім, варто далі думати, що ми будемо в ньому розставляти, так. Отже, діра, щоб ви нічого не думали, це квартира, так, запрошуємо до нашої діри, я не знаю, як це так кажуть, ну, напевно, це так. Рейтім – це меблі. Делет. Делет. Двері, так, про це також не забуваємо. Шульхан. Ну, для мене воно якось, знаєте, якийсь герой нагадує, але це у нас... На стіл. Стіл. Тобто це також без чого не обходиться жодний сніданок. Зараз ви, можливо, сидите також за шульханом, дивитесь новий день, вчите іврит і снідаєте. І байт. Це дім. Так. Так? Отже, ось такі слова. Хотіли би, звісно, запитати про традиції того, як євреї також, можливо, розставляють меблі у себе в оселі, можливо, є якісь свої традиції, чи будують дома, тому що в цьому завжди якась є своя, можливо, таїнство. Ну, смотрите, мебель в єврейських сім'ях стоїть, як і во всіх сім'ях різних національностей, но есть отличия в еврейских домах. Ты когда заходишь в еврейский дом, с правой стороны всегда на откосе висит коробочка специальная, наискось, это называется мезуза. То есть так можно понять, что ты зашел в еврейский дом. Внутри этой коробочки на пергаменте написана молитва, которая освещает и оберегает этот дом. Также в еврейском доме всегда будет много подсвечников, свечей, так как в праздник, много праздничных дней в еврейском календаре. Шаббат – это главный праздник еврейского народа, когда мама всегда в пятницу зажигает шаббатные свечи. И поэтому в еврейском доме всегда могут быть красивые серебряные светильники. Мама всегда за себя зажигает две свечки, за своих детей зажигает. Также девочки, все женщины, присутствующие в доме, всегда зажигают свечи. Всегда еврейский дом отличителен тем, что в нем всегда будет стоять ханукия. На праздник мы зажигаем также подсвечник. Минора существует также как символ еврейского народа. Поэтому вот мезуза, свечи всегда вот могут выделять. И, конечно же, всегда в еврейском доме будет стоять большой шкаф, где много книг. Это может быть Тора, Талмуд. То есть, ну, в еврейских семьях всегда любят читать, толковать какие-то высказывания с детьми. Поэтому вот, ну, может, вот так будет отличаться еврейский дом. Супер, а так мебель мы ставим, как и во всех семьях, я думаю, и Украины, и за рубежом. Але все одно найголовніше – це підсвічники і, звісно, шафа, так, із книжками, тому що, ну, це дуже круто, що от так люблять читати. Давайте перейдемо до наших сьогодні гостей також ефіру. Спробуємо повторити, які слова, можливо, вам якесь найбільше подобається і ви б хотіли його відзначити, там, прочитати, і розкажіть, як у вас в родині це все відбувається також. Так, не забуваємо, звісно, про мікрофон, так, щоб наші глядачі вас чули добре. Діра, байт, делет, шульхан і рейтім.
Ну, у нас в доме точно так же мебель стоит, как во всех семьях. Естественно, у нас всегда есть подсвечники, всегда есть свечи, которые мы зажигаем в пятницу. Если у нас находимся не дома, то мы зажигаем и встречаем шаббат в общине. На Хануку мы зажигаем Ханукию каждый день, так же, как на соборной стоит большая Ханукия, точно так же синхронно мы зажигаем это дома. На Песах мы соблюдаем традиции, у нас всегда есть маца. На Пурим всегда печем уши Амана. Угу. Так, а трохи пояснить, що це? Это, ну, в еврейском календаре очень много еврейских праздников. Пурим – это веселый праздник, Ханука – это праздник чуда. Угу. Я думаю, мы к вам придем ближе к праздникам и расскажем, хотя мы уже рассказывали много раз, угу. Но ближе к праздникам расскажем, потому что история у каждого праздника, она очень интересная и очень длинная, и со своей атрибутикой обязательной. Так, слухайте, ну, я думаю, звісно, долучайтеся завжди з Новим Днем, будете знати про всі традиції, тому долучайтеся. Попрошу вас також спробувати зачитати, які слова, щоб показати, що дійсно їх можливо все ж вивчити, зрозуміти, що вони. Діра – це квартира. Угу. Рейтім – це меблі. Делет – двір в квартиру. Шульхан – стол. І байт – це дом. Угу. Розкажіть трошки про традиції в вашій родині. Можливо, як святкуються ці от свята, які от Ханука, ні, не Ханука, вибачте, Рош Ашана, так? Рош Ашана, так. Да. Річ у тому, що моя родина в общині вже багато років, і всі свята ми відзначаємо разом з нашою общиною, це вже сім'я така велика, друзі. І в цьому році ми відзначали Рош Ашана з всією общиною на катері на воді. Угу, слушайте, так яскраво так визначали. Я знаю, що в найближчі дні, тобто вже завтра, буде також Йом-Кіпур. Йом-Кіпур. Так, якщо не помиляюсь, поясніть, будь ласка, що це за дата? Йом-Кіпур – це судний день, це день, коли цілий день в синагогі, ну, треба молитися, треба просити прощення. В этот день существует 4 молитвы, в отличие от всех других дней. Нельзя не делать никакой работы. То есть вот в Израиле закрываются все магазины, не ездит транспорт, люди не делают ничего. То есть мы думаем о том, что было, чтобы нас обязательно записали в книгу жизни. Мы просим прощения. Так существует традиция в этот день. Нельзя носить кожаную обувь. Желательно одеваться во все белое. Вот. И целый день постятся в этот день. То есть вот завтра вечером начинается пост, и до среды вечера люди постятся, религиозные люди ходят в синагогу, молятся. И так вот проходит, ну, задумчиво, можно так сказать, проходит этот день. Ты вспоминаешь всех своих и родственников, и кто рядом с тобой живет, прощаешь их, думаешь о хорошем обязательно. Ну, такой он тревожный, можно сказать, этот день. Это такой не праздник, а такой судный день. Тобто не святкування, так, все ж, а більше думаємо про те, що ми зробили, да. Там десь в інші дні, так, і за рік взагалі. І я знаю, що я можу підтримати вас, бути вся в білому, тому що я обожнюю білий колір, тому можу завтра також надягти все біле. Я б хотіла вас запитати також, ми дивилися туристичні місця Ізраїлю, можливо, у вас є якісь мрії, куди б хотіли поїхати, чи вже були, якісь відвідували в Ізраїлі? Я была в Иерусалиме на экскурсии, я была на озере Кинерет, была в старинной крепости в Акка. Ну, как бы еще, конечно, достаточно большое количество мест, куда хотелось бы поехать, но не было возможности. Можно бы порадовать еще с миколаевцем, что наикраще відвідати, что самое варто обовязково відвідати? Ну, как колоритно, это, конечно, Иерусалим, как колыбель всех религий. И в Тель-Авив такой более современный город, где тоже можно, каждый найдет и занятия, и какие-то интересные вещи, и места для себя.
Дякую вам, дякую, що завітали сьогодні також до нашої студії, розказали про традиції. Думаю, дуже цікаво дізнаватися, як це все відбувається у інших національностей. Так, маємо на цьому тижні ось такі 5 слів. Тепер ви знаєте, як буде і квартира, і дім, і меблі, двері. Так, потроху показую. І що запам'ятала, це стіл. Це те, за чим ви зараз можете сидіти, снідати і дивитися нас. Я дякую вам за цей урок, за ці знання. Катерина Павліщева, координаторка сімейних та дитячих програм Миколаївського товариства єврейської культури, була сьогодні у нас в гостях.